Що ж, друзі, до нас сьогодні завітав Богдан Голошенко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго ранку. Тож, давайте поділимось з нашими телеглядачами про те, як же проходить фестиваль на базі вашого театру, тому що він на базі двох театрів відбувається. Про Миколаївський академічний художній російський драматичний театр розповідали ми вчора. Сьогодні хочемо поспілкуватися з вами. Дякую, що знайшли таку можливість. А фестиваль «Мальпомена» на Миколаївщині, нагадаємо нашим телеглядачам, проходить з 17 по 26 травня протягом 10 днів. Колективи з більш ніж 20 театрів представлять свої вистави. І ці вистави показуються паралельно як в українському, так і в російському театрі. А також, так як цей фестиваль «Мальпомена» на Миколаївщині проходить в рамках 20-го міжнародного театрального фестивалю «Мальпомена Таврії», то й у Херсоні. Тому що фестиваль спочатку стартував в Миколаєві і Херсоні 20 років тому. І через 20 років ми якраз вирішили згадати у ювілейний рік, як це було. І те, що ми можемо співпрацювати не тільки театрами в рамках одного міста, але й містами, які знаходяться поряд. Тому що фестиваль завжди об'єднує театри і колективи. Ось саме про цей досвід проведення фестивалю на два міста, не тільки на два майданчики, але й на два міста. Чи все пройшло гладко, чи все вийшло так, як сподівалися? Фестивалі не плануються за один тиждень і навіть за місяць. Цьому передувала дуже велика робота, тому що коли починається підготовка, потрібно дуже багато факторів прийняти до уваги та зорганізувати все. Ми вважаємо, що якщо була гарна підготовка і все чітко прописане, чітко відомо, хто що коли робить, то все добре. І нам глядачі теж кажуть, що з організаційного питання все нормально, всі попадають на вистави, нічого не змінюється, все. А щодо самих вистав, розкажіть, будь ласка, про ваших учасників на базі вашого театру, хто чим здивував? Дивують кожного дня, насправді. Відкривали ми фестиваль «Мальпомена» на Миколаївщині Луганським обласним музично-драматичним театром. Це єдиний театр, який з окупованої території переїхав на українську територію, на контрольовану Україною територію. Він зараз знаходиться в Северодонецьку. Там, справді, умови достатньо важкі, але колектив працює і створює постійно велику кількість вистав. Вони відкривали виставу «Лавина». Це вистава за турецькою драматургією, вона дуже цікава і дуже актуальна, і в тому числі для їх регіону, тому що там якраз піднімаються питання суспільства, моралі, відносин між людьми. А в нас багато колективів, в тому числі із різних країн. Це була і Грузія, це була і Білорусь, це і Київ. Тобто у нас достатньо велика географія, це був Ізраїль. Тому насправді ми вважаємо, що театр, мова зрозуміла всім, навіть якщо слово зі сцени виходить не зрозумілою для нас мовою, але по-людськи все зрозуміло. В нашій студії був режисер Йонас Безалявскас, і він казав, що для глядача не важливо, якою мовою звучить театр, тому що театр – це не тільки слово. Найголовніше – це видовище. Угу. А ось щодо досвіду, який отримували ваші учасники. Неодноразово у нас звучала від учасників фестивалю фраза, що ми не конкуренти, ми колеги, ми друзі, угу. Ми знайомимося один з одним, деякі театри між собою товаришують, і ми просто набираємося досвіду. Це абсолютно вірна фраза, тому що фестиваль – це завжди спілкування і це завжди зустрічі і нові знайомства. Це обмін досвідом як між акторами, як між технічними службами, так і обмін досвідом театру між глядачами Миколаєва, в нашому випадку, так, і театрами з різних міст і країн світу. А ось який досвід отримали саме ваші працівники, актори, ваш колектив під час того, як завітала дійсно така велика кількість не тільки з різних міст, але й різних країн? Угу. В принципі, ми робимо те, що й робимо завжди. Тобто створення комплексу заходів для того, щоб люди змогли познайомитися і доторкнутися до театрального мистецтва. Може, додалось трохи організаційних питань, але ж...
А ось саме щодо самих постанов, можливо, дивилися і думали, ага, можна взяти ось таку фішку з цього театру собі на заміточку, або у цих така особливість є. Ну, я, наприклад, вважаю, що театр взагалі вбирає в собі все, що навколо нього відбувається. Тому не тільки на виставах ми дивимось, що можна використати, але й у повсякденному житті. Але ж вистави також, тому що представлені різні і за жанром, і за формою вистави. Це і моновистави, це і музичні вистави, драматичні вистави. Документальна драма цього року була представлена і Грузією, і Київським театром «Актор». Це формат, коли актор трохи абстрагується від себе, як від образа, як від персонажа, і все ж таки концентрується більше на ідеї і філософії тексту, який він. Ще завтра планується закриття фестивалю «Мельпомена» на Миколаївщині. Якою виставою будете дивувати вже у фіналі? Львівський театр Лесі Українки. Вистава «Боженька» – це сучасний автор. І прем'єра цієї вистави відбулася у березні цього року. Тобто є вистави і ті, які вже пройшли перевірку часом. Це, наприклад, Мінський театр білоруської армії. Вони привозили Чехова «Три сестри». Дуже така класична постановка, але дуже насправді цікава. Ну і навіть от, документальна драма – це також сучасна драматургія. Тобто на фестивалях зустрічаються не тільки різні колективи, але й різні культури, різні часові проміжки. Якраз «Боженька» – це сучасна драматургія. Про саму цю виставу хочеться трошки детальніше для наших глядачів, для тих, хто все ж таки встиг придбати квиточки, запрошення на цю виставу, повідомити, що на них чекає. Ну, це алегорична притча, по-перше, а по-друге, ну, ми насправді ще його не бачили. Ну, тому приходьте, зробіть сюжет, розкажіть своїм глядачам, я думаю, що їм також буде цікаво, чому б ні. У суботу о 17:00. Ми з вами поговорили про те, який досвід можна отримати з такого формату фестивалів, про те, який досвід набувають не тільки театри, але й глядачі. Але у чому взагалі актуальність такого проведення фестивалів і саме такого формату фестивалів у наш час? Ну, по-перше, потрібно сказати, що це створює додатково позитивний імідж міста. Тому що колективи приїжджають до Миколаєва, вони бачать, що в нас все охайно, все добре. Ми проводимо не тільки вистави, але й проводимо для них екскурсії. Тобто створюємо комплекс заходів, щоб люди відчували себе комфортно. Їм було цікаво. Миколаївщину туристично. 100%. І ці люди потім будуть розказувати, що Миколаїв насправді гарне місто, тут добрі люди. І тут можна спрацювати, жити, створювати нові. А щодо враження гостей нашого міста, що, можливо, найбільше їм сподобалось, що стало найяскравішим спогадом, уже коли вони поїдуть до нашого міста, про що будуть згадувати, можливо, вони ділилися? Ну, в будь-якому разі всі 100% кажуть, що миколаївський глядач дуже-дуже-дуже класний. Я думаю, що у колег в російському театрі така ж ситуація, тому що це все наші миколаївці, це все наші люди. І всі актори казали, у вас дуже-дуже гарний глядач. Це 100% всі кажуть. Дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Привідкрили трошки завісу «Мельпомена» на Миколаївщині. Поділилися про те, яка актуальність саме цього фестивалю. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії Богдан Головченко.